дані показники лабораторні показники прийшли до норми. Це графі Наталія туди. Мумбаї. Так, віка. Наталія Вікторія Мумбаї. Парадоктор Камінь Панерну Духу, по ньому натоварений гора України. Це Дюга Нібертрима Кащівська подав президент України, там пару прожурів до України, як ми на Ханскан. Це там вона там. Наше лікування направлено на належення кінців. Tadi saya sama Bapak Jokowi sedikit membantu untuk rumah sakit yang korban dari peperangan. Dan dengan bismillah saya mendampingi Bapak, moga-moga peperangan ini segera berakhir. Karena sangat merinding saya lihat.